сьогодні у програмі. Державний департамент США закликає уряд України звільнити Юлію Тимошенко. Сполучені Штати виділяють додаткову допомогу країнам Східної Африки, де поширюється голод. Американські політики перекидають один на одного вину за зменшення кредитного рейтингу США. Вітаю. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь програму Української служби Голосу Америки «Час Тайм» з Вашингтона. Державний департамент США висловив стурбованість з приводу арешту колишнього прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Цитуючи заяву уряду США, речник Держдепу Марк Тонер підтвердив, що Сполучені Штати уважно стежать за подіями в Україні і вимагають від української влади провести чесний та відкритий перегляд цієї справи та закликають розглянути можливість звільнити Тимошенко з-під варти. Сполучені Штати хочуть повторити своє занепокоєння щодо арешту у п'ятницю колишнього українського прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Занепокоєння, яке було також висловлено міжнародною спільнотою. Її арешт ставить питання щодо верховенства права в Україні і продовжує надавати подіям ознак політично мотивованих переслідувань з боку влади. Ми закликаємо переглянути рішення про ув'язнення пані Тимошенко і розглянути можливість її негайного звільнення. Ми повідомили уряд України про нашу стурбованість і продовжуватимемо ретельно стежити за юридичним процесом проти пані Тимошенко, а також проти інших українських опозиційних діячів. Підтримав позицію уряду США і голова Сенатського комітету із закордонних справ, один з найвпливовіших сенаторів США, республіканець Ричард Лугар. У своїй заяві він, зокрема, наголошує: арешт колишнього прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко лише підтверджує враження, що метою цієї справи є зведення старих політичних рахунків, наголошує американський законодавець. Я занепокоєний тим, що цей судовий процес відволікає українську націю від складної роботи, пов'язаної з зусиллям приєднатися до Європейського Союзу. Настав час для всіх українців облишити минулі політичні згоди та почати працювати разом над побудовою свого майбутнього у Європі, підсумовує сенатор Лугар. Світовий конгрес українців – організація, що об'єднує 20-мільйонну українську діаспору у 30 країнах світу, закликала міжнародне співтовариство засудити політичні переслідування, які розгорнув чинний уряд України проти своїх опонентів. У листі, розісланому керівникам ООН, ОБСЄ, Євросоюзу та інших міжнародних організацій, говориться, що український уряд відкрито зневажає фундаментальні європейські цінності, а тому міжнародне співтовариство повинно перейти від слів до діла і позбавити Україну головування у Комітеті міністрів Ради Європи і у Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Реагуючи на заяви американських та європейських лідерів щодо арешту Тимошенко, Міністерство закордонних справ України звинуватило українську опозицію у залученні до цього судового процесу міжнародного співтовариства. Як заявив представник МЗС України Олег Волошин на брифінгу у вівторок, український уряд вбачає у цьому спробу шантажувати Україну, наприклад, тим, що у разі продовження цієї судової справи буде зірване підписання угоди про асоціацію з ЄС. Український МЗС вважає таку поведінку опозиції неприйнятною. Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Далі стисло про інші головні події вівторка, 9 серпня. У Великобританії четвертий день поспіль тривають масові безпорядки, спровоковані вбивством мешканця міста поліцейським. Розбої та грабежі перекинулися з Лондона на Бірмінгем та Ліверпуль. Прем'єр-міністр Дейвід Камерон перервав свою відпустку і відкликав з літньої відпустки парламент для проведення надзвичайного засідання. Щоб стабілізувати ситуацію, на вулиці Лондона буде виведено 16 тисяч додаткових поліцейських. За три дні в Лондоні було арештовано понад 500 людей, яких поліція називає ініціаторами погромів. В столиці Індії поліція застосувала водомети та гумові палиці для розгону демонстрантів, які вийшли під стіни парламенту, протестуючи проти корупційних скандалів, яких погрузили законодавці правлячої партії країни. Останні опитування громадської думки в Індії показують, що майже дві третини населення країни вважає свій уряд дуже або частково корумпованим. Міністр закордонних справ Туреччини відвідав Сирію, щоб переконати уряд сусідньої держави припинити криваве придушення опозиційних протестів. Туреччина заявила, що її терпець увірвався і приєдналася до тиску, який чинять арабські країни на Башара Аль-Асада. Раніше Саудівська Аравія, Кувейт і Бахрейн відкликали з Сирії своїх послів.
Японія повинна поступово відійти від атомної енергетики і перейти на екологічно безпечні види енергії. Про це на церемонії відзначення 66-ї річниці ядерного бомбардування Нагасакі заявив прем'єр-міністр країни Наото Кан. Він також висловив співчуття постраждалим внаслідок аварії на АЕС Фукусіма, додавши, що сучасні стандарти безпеки не можуть захистити суспільство від повторення аварій на атомних станціях. 61-річна американка Даян Ніат, яка намагалася переплисти з Куби до США, змушена була зупинити заплив через 29 годин після старту. Речники спортсменки кажуть, що на заваді став ряд факторів, включаючи сильний вітер і високі хвилі. Даян Ніат прагнула стати першою людиною, яка подолала 165-кілометрову дистанцію, не користуючись кліткою для захисту проти акул. Заплив мав тривати 60 годин. Уряд Сполучених Штатів виділить 105 мільйонів доларів на допомогу постраждалим від посухи країнам Східної Африки. Це додатково до майже півмільярда, які Сполучені Штати надали раніше цього року. Тим часом до столиці Сомалі, країни, яка найбільше потерпає від голоду, прибув перший за 5 років літак з допомогою від ООН. Раніше поставкам гуманітарки заважали місцеві повстанці. Тему продовжить Наталя Леонова. Посуха та голод, які найбільше вдарили по півдню Сомалі, примушують людей залишати домівки у пошуках харчів. Лише у понеділок, вперше за 5 років, столиця Сомалі змогла отримати гуманітарну допомогу агентства ООН у справах біженців. Сьогодні прибула перша партія гуманітарної допомоги. Друга прибуде у четвер з таким самим вантажем, а третя – наступного тижня. В останньому включили висококалорійне печиво, яке буде роздаватися дітям. Перша партія допомоги прибула через кілька днів після того, як послаблені урядовою армією, бойовики Аль-Шабабу залишили столицю. Аль-Шабаб не дозволяв міжнародним гуманітарним організаціям працювати на контрольованих угрупованням територіях. Саме ці території постраждали від голоду найбільше. Урядова армія готова боротися далі. Ми будемо продовжувати цю боротьбу, поки Аль-Шабаб не забереться із Сомалі. Тим часом Джил Байден, дружина віце-президента США Джо Байдена, відвідала табір біженців Дадааб у Східній Кенії, куди за останні кілька тижнів прибули десятки тисяч сомалійських біженців. Я прошу американців простягнути руку допомоги, адже ситуація тут дуже важка. США шукають шляхи збільшення обсягу допомоги Північно-Східній Африці. Представниця урядового агентства USAID Ненсі Лінборг каже, що довготермінове завдання її установи – розбудова ефективної системи поставки харчів та її безпека у тих районах, які постійно страждають від посухи. Ми посилили систему раннього попередження. Ми підтримуємо мережу допомоги харчами та запроваджуємо програми захисту громад. Крім того, ми працюємо над підвищенням родючості сухого ґрунту. Для цієї жінки допомога прийшла запізно. Від голоду померло її 5 дітей. Смерть неминуча. Тільки я була здивована, як швидко я їх втратила. Менше, ніж за добу. Працівники гуманітарних організацій наполягають, що критично важливим для порятунку людей є миттєве надання допомоги. Лише на півдні Сомалі від голоду за останні кілька місяців померло 29 тисяч дітей віком до 5 років. Наталія Леонова, «Голос Америки». Світові ринки цінних паперів вівторок продовжували падіння. Занепокоєння інвесторів викликало зниження рейтингу кредитоспроможності уряду США та підкріпили проблеми економіки у Європі. Втім, у США у вівторок усі головні показники на фондових біржах незначно виросли. Адміністрація Сполучених Штатів вважає, що зниження кредитного рейтингу США є помилковим рішенням агентства Standard & Poor's, яке незабаром виправить сам ринок. Однак чимало політиків у Вашингтоні побоюються, що зниження рейтингу потягне американську економіку глибоко вниз і перекладають вину за те, що сталося, один на одного. З подробицями далі. Тетяна Ворожко. У перший день після пониження рейтингу кредитоспроможності американського уряду рейтинговим агентством Standard & Poor's курс акцій на Нью-Йоркській фондовій біржі впав на 630 пунктів. Найгірший показник за останні 3 роки. Брокер Кеннет Полкері каже, що падіння є надмірною реакцією інвесторів. Падіння акцій не є наслідком пониження рейтингу. Насправді, на що його понизили? З потрійного А на подвійне А. США – все ще США. Гроші продовжують надходити до казни. А інше агентство Moody та Fitch присвоїли боргу найвищий рейтинг.
Саме про це говорив у своїй заяві у понеділок ввечері і президент Барак Обама. Ринки зростатимуть та падатимуть, але ми залишаємося Сполученими Штатами Америки. Незалежно від того, що говорить одне агентство, країна має і буде мати рейтинг потрійне А. Інші пояснюють різке падіння курсу акцій поганими прогнозами щодо економіки США та світу, як також браком стабільності. Я передбачаю, що падіння триватиме протягом довгого часу. Загальна нестабільність лихоманить ринки. Чимало американців вважають, що причиною падіння ринку є зростання боргу США та нездатність політиків у Вашингтоні швидко домовитися щодо шляхів його подолання. Проблема полягає у тому, що ми не діяли рішуче щодо підняття межі на зовнішні позичання. Ми ходили по колу та зробили погане враження. Саме цим рейтингове агентство Standard & Poor's і пояснили пониження рейтингу. У своїй заяві його експерти кажуть, що політичний процес став менш стабільним, менш ефективним та передбачуваним. Політики не діяли швидко, аби тримати державні фінанси під контролем. І хоча республіканці грали у політичній суперечці не меншу роль, ніж демократи, вони негайно почали звинувачувати у пониженні рейтингу Барака Обаму. Відмова президента відправити у відставку міністра фінансів Тімоті Гайтнера свідчить про те, що президент не має жодного плану з відновлення кредитного рейтингу для Сполучених Штатів. Президент не вважає, що його дії змусили агентство S&P понизити рейтинг кредитоспроможності уряду США. Проблема полягає не у нестачі планів чи політичних рішень. Проблема у небажанні вдаватися до серйозних кроків, у відмові діяти в інтересах країни, а не у власних та партійних інтересах чи з ідеологічних міркувань. У самому Конгресі хочуть знати, чому рейтинг було понижено. Банківський комітет Сенату розглядає можливість проведення слухань за участю представників рейтингового агентства Standard & Poor's. Тетяна Ворожкова, «Голос Америки». Падіння рейтингу кредитоспроможності США може призвести до збільшення процентних ставок на позички на житло та інші кредити всередині Сполучених Штатів. Це додасть головного болю людям, які протягом останніх років купували свої помешкання у кредит з плаваючою ставкою відсотка. Чимало чорношкірих американців скаржаться, що їм не пояснювали умови їх позичок, і тому зараз банки наживаються за їх рахунок. Група активістів навіть підготувала колективний позов проти одного з найбільших банків за звинуваченням у расовій дискримінації. Під їх тиском банк пообіцяв запропонувати більш вигідні кредити та поліпшити просвітницьку роботу серед чорношкірих позичальників. З подробицями про це далі. Андрій Годованець. Історія Еврі Салки майже хрестоматійна. Жінка втратила будинок, бо не мала грошей сплачувати щомісячний кредит. Усі негаразди Еврі почалися після того, як брокер умовив її перефінансувати позичку під величезні для Америки 13% річних. Банк дає тобі кредит, який насправді не можеш потягнути, а потім він не хоче з тобою працювати, аби знайти вихід з ситуації. Від початку 2007 року у подібну халепу потрапили 2 мільйони мешканців США. Серед постраждалих особливо багато афроамериканців. Їхні будинки масово переходять у власність банків. Аби уберегти позичальників від втрати даху над головою, у Вашингтоні навіть відкрили спеціальний центр фінансової грамотності, де усіх бажаючих консультують щодо кредитів. Центр працює за підтримки одного з найбільших банків України Wells Fargo та громадської організації, яка опікується правами етнічних меншин. Ми будемо не лише вести просвітницьку роботу серед клієнтів банку, а й навчатимемо працівників банку. Це дуже важливо, тому що в цій країні ми продовжуємо і надалі спостерігати факти масової расової дискримінації, які необхідно зупинити в банківській сфері. Високі ставки по кредитах не дають спати і шахраям. У країні діє низка компаній, які намагаються шукати довірливих домовласників. Шахраї пропонують афроамериканцям допомогу з проблемними кредитами, а потім зникають разом з грошима. Ці злочинці запевняють, що вони можуть допомогти проблемним позичальникам рефінансувати позику під менші відсотки. Але насправді все, що вони роблять, вони намагаються увійти в довіру, привласнити гроші та втекти. У США навіть почалася кампанія з попередження таких злочинів. Лише з початку 2010 року правоохоронцям передали 12 тисяч скарг на компанії, які намагалися або ошукали представників етнічних меншин. Андрій Годованець, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм», у студії працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.